Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановний Володимир Борисовичу, наша команда наполягає на перегляді торгівельної частини угоди з Європейським Союзом. Бо ті квоти, які сьогодні встановлені, вони є абсолютно мізерними. Вони вичерпуються деякі за місяці, а деякі за десятки днів. Українські товаровиробники, передусім аграрного сектору, втрачають мільярди доларів. І це втрати кожного українця, тому що бюджет недоотримує, тому що гривня через це послаблюється. Більш того, сьогодні США і Китай ведуть наймасштабнішу за всю історію торгівельну війну один проти одного. В економіці світу відбуваються тектонічні зміни. Україна може виграти суттєвий шмат світового економічного пирога у випадку, якщо не буде спостерігачем, а буде впроваджувати активну промислову політику. Індустріальні парки, купуй українське, плати українцям, безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Це те, що пропонує наша команда Радикальної партії. Що ви будете робити, щоб втілити це в життя і щоб українці заробляли? Віктор Валерійович, дякую за ваше запитання. Що стосується деяких законодавчих ініціатив, про які ви сказали, зокрема і промислових парків. Ви знаєте, що вони підтримуються урядом і включені в топ-35 економічних законів. І ми це підтримуємо. Більше того, питання щодо приєднання до енергетичних мереж бізнесу, я вважаю, що має дуже швидко бути розглянуто, майже чи не негайно. Тому що побудувати мале підприємство, кафе, ресторан, фабрику, все що завгодно, магазин, це неможливо, тому що монополісти, які володіють мережами, створюють штучні обмеження для такого підключення. Тому те, що міг зробити уряд, ми зробили, але це мало ефективно. Треба закон, знову ж таки, про те, що я говорив у своєму виступі. Тому ми це повністю підтримуємо. Дивіться, що стосується перегляду умов. Ви маєте чітко усвідомлювати, що угода, вона має дві сторони. Сторону України і Європейського Союзу. Сьогодні наш експорт, який переорієнтується з радянських, пострадянських ринків, переорієнтується на європейські світові ринки. Для цього ми запроваджуємо, в тому числі, механізми вільної торгівлі з країнами. Да, Ізраїль, Канада, працюємо зараз з Туреччиною. Європейський Союз. 43% української продукції сьогодні присутня на ринках Європейського Союзу. Тобто це означає тільки єдине, що перегляд безмитного ввезення, квотування або збільшення квотування. Ми постійно за це боремося, хочу, щоб ви знали це. І в понеділок я буду зустрічатись з єврокомісаром по торгівлі, і ми будемо про це говорити. Ми постійно за це боремося. Перегляд, він має дві сторони. Тобто одне зобов'язання іншої країни. Враховуючи те, що це для нас один із самих великих наших торгівельних партнерів, треба бути дуже обережним. І тепер, що стосується самого перегляду. Я запрошую вас особисто у групу переговірників, щоб ви на передовій вели перемовини про те, що ви вбачаєте більш ефективно, і ви тоді зрозумієте зсередини всю комплексність цього питання, тому що там є багато нюансів, взаємовиключаючих речей і взаємозобов'язуючих. Я розумію, що це не ваша безпосередня робота і функція, але якщо ви будете мати таке бажання, я задоволений це вам пропоную. Дякую.